Добрий день, шановні студенти. Вас вітає доцент кафедри соціальної роботи та спеціальної освіти Полтавського інституту економіки і права, кандидат психологічних наук Заїка Віталій Миколайович. Сьогодні я вас ознайомлю з навчальною дисципліною «Психологія і технології посередництва у конфліктах». Дисципліна містить 3 кредити, тобто 90 академічних годин, з яких 58 аудиторних занять та 32 години відведене на самостійне опрацювання дисципліною. Метою навчальної дисципліни є формування у здобувачів цілісної системи знань про природу конфліктів, причини їх виникнення, способи управління конфліктними ситуаціями, методи подолання конфліктів. Під час вивчення навчальної дисципліни ви знаєте про становлення та розвиток проблем конфлікту в соціальній науці, оволодієте предметом, об'єктом та закономірностями, методами та принципами конфліктології, збагатите знання зрозуміння змісту елементів, що складають конфлікт, його масштабів та меж, узнаєте про джерела конфліктності в суспільстві, рушійні сили конфліктної взаємодії, знаєте про динаміку конфлікту, сутність, природу та специфічні риси правового конфлікту, його різновиди та шляхи вирішення. Під час опанування навчальної дисципліни будуть розглянуті наступні теми: конфліктологія як наука, становлення і розвиток проблем конфлікту в науці, конфлікт як соціальне явище, детермінація конфлікту, суб'єктивна складова конфлікту, динаміка конфлікту, види конфліктів, управління конфліктом, шляхи, засоби та механізми. Під час роботи при вивченні навчальної дисципліни будуть застосовуватись наступні види робіт: це лекції, практичні заняття, самостійна робота, індивідуальні заняття, консультації та залік. Дякую за увагу. Буду радий вас бачити на курсі «Психологія і технологія посередництва у конфліктах».